Бля, интересно, дуже интересно. Мені тільки интересно, наскільки нас хватає тут ХП, блядь. Бо це, сука, не Call of Duty, воно тут не встановлюється, їбать. Так, робимо потише радіатор. І працюємо согласно інструкції. Гайда, пацани. Диви, який трофей, блядь. Та йди, це там АТ-шка. Я ж ти прошу, блядь. Так.